Крайній ефір проекту «Говорить Великий Львів» був винятковим. Зазвичай в нашій студії ми обговорюємо все українські теми, однак цього разу вирішили присвятити випуск Львову, бо на прикладі нашого міста хочемо показати проблеми децентралізації, яка буде актуальною для всіх регіонів країни. З вами Юлія Малеєва. Поїхали! Наступний, але це не точно. Здається, Андрій Садовий може зрадити своїм обіцянкам. Чи будете ви претендувати на крісло мера наступних виборах? Ні, закінчується моя каденція. Так. Це вже третя каденція, 13 років міським головою. Так. Я би дуже хотів, щоб після мене приходили молодші, мудріші, талановитіші, більш успішніші. Мені 42-го. Я ж не лох. А тепер забудьте все, що ви щойно побачили. Прошу минуточку внимання. Цього четверга на сесії Львівської міської ради мер тонко натякнув, що ця каденція, можливо, не остання. На наступних виборах нам треба перемагати на посаду мера. І нам треба брати більшість в міській раді. Андрій Іванович, а нам це кому? Ви ж обіцяли, що ви більше не будете балотуватися на посаду мера. Андрій Іванович. Такий собі український Олександр Лукашенко. Щоправда, якщо Білорусь асоціюється із мішками картоплі, це не в образу нашим глядачам з Білорусі, то Львів асоціюється із... Ну, певно, ви самі здогадалися. В інтернеті оставляєш так много времени і сил. Ти сама помощ прославляєш, а лучше б мусор виносив. До сміття ми ще повернемось пізніше, а зараз, власне, про Самопоміч. Цього тижня 5 депутатів фракції взяли і зробили. Залишили Андрія Івановича та стали позафракційними. Ми прийняли рішення про вихід з фракції, хто був партійний, з партії «Самопоміч» і продовження роботи в Львівській міській раді 7-го скликання як позафракційні депутати. Символ безвідповідальності, безсистемності і просто символ зловживання владою пана Садовим. Я дарую вам цей золотий душ, носіть його з собою щодня і буде вам щастя. Прошу, пригодись. Сьогоднішнє рішення не було спонтанним, бо, в принципі, апріорі такі рішення не можуть бути спонтанними, як я вже сказав. Раніше воно визріло. Скажу більше, такі настрої у фракції, в деяких депутатів були раніше, не звучали гостро, періодично обговорювалися, але в рамках парламентської кампанії і в рамках подальших голосувань і до неї, і після неї в нас з'явилася думка про те, що все-таки ми не можемо повністю поділяти ту позицію, яку сповідує промерська більшість. Цікаво, з якою такою фракцією Андрій Іванович збирається перемагати на виборах, якщо Самопоміч розвалюється просто на очах. І це не дивно, що однопартійці втікають від мера. Ніхто не хоче брати участь в корупційних ігрищах Садового та стати фігурантом кримінальних справ. Тебе посадять, а ти не воруй. До речі, про корупцію. Для тих, хто не в курсі, розказую. Садовий планує розширити межі Львова майже удвічі та створити Львівську об'єднану територіальну громаду, так званий Великий Львів. І все б нічого, але є один нюанс. А в громад то ніхто не спитав, чи хочуть вони цього. Нам ніхто на сьогоднішню хвилину пропозиції, щоб об'єднатися з містом Львовом, не дав. Ні міський голова, ні депутатський корпус. Я так розумію, що немає жодного рішення Львівської міської ради щодо створення Львівської об'єднаної територіальної громади. Ніхто нічого нам не запропонував, на коліні теж намалювали, тихо поїхали в Київ, вночі прийняли рішення і маємо Львівське ОТГ. Це не буде мати жодної перспективи, ми будемо безумовно позиватися до суду. Та ні, насправді він їздив. Домовлявся? Брюховичі, Львів, чебуреки. Найкращої якості. Смачного. Це треба тільки заради цього, Дмитрович. І поїхав Андрій, що Садовим зветься, до Брюховичів. І скуштував він чебуреків там галицьких. Та вирішив об'єднати землі львівські. Знаєте?
знаєте, Садовий і так ледве дає собі раду, щоб господарювати при теперішніх розмірах міста. Віддалені від центру райони та околиці роками не бачили ремонту доріг, розвитку інфраструктури чи покращення транспортного сполучення. Тож воно і не дивно, що невеликі містечка та села не хочуть мати такого недолугого очільника. Рясняцька громада презентує Садовому Андрію Івановичу «Пісня лини». Чуєш, рижий, вражиш, сину, гей, гей, і над містом пісня лине, гей, гей. Я нікому і ніколи не дам засирати Львова, знає Львів, що мер у блуді, гей, гей, гей. Вони мають десятки, а то й сотні прикладів, як відноситься чинна мерія, чинні чиновники до віддалених районів сьогоднішнього міста та теперішніх адміністративних кордонів. Як відноситься Андрій Садовий і його команда до мешканців Рясного 2? Як відноситься там, скажімо, до Грінченка? Як відноситься до тракту Глинянського, частини якого взагалі не каналізовано? Як відноситься до мешканців вулиці Пластової, де їм там перед вікнами хочуть поставити сміттєпереробний завод? Вони подивилися на цю всю реакцію і подумали, а що ж буде з нами? До кого ми тепер будемо йти і як ми будемо вирішувати наші питання? А тепер давайте поміркуємо, для чого Андрію Івановичу розширювати межі Львова. Для цього розпочинаємо в нашому ефірі онлайн-школу. Перше заняття із географії. Дивіться, де ми зараз маємо проблему. Лисиничі, Підбірці, ось там десь біля них Пластова, це вже тепер Львів. Це планований сміттєзавод і смердючі очисні споруди, яким буде нікуди рости, якщо там з'явиться сміттєзавод так званий. Ідемте нагору. Малихів, Збиранка, Грибовичі, великі, малі. Я думаю, без коментарів. Зрозуміло, вже мертва зона. Це вже друга екологічна катастрофа. Подивимося в інший бік. Рясне, Підрясне, ну і десь там Рясне. Третя екологічна проблема, де люди заледве відбилися від лінії сміттєсортувальної сміття. Ви що, знущаєтесь? Це Велика Помийка чи Великий Львів? Тепер математика. 300 мільйонів, про які постійно говорять, що з бюджету, а вони таки виділяються на вивіз. Ну, але ж це ще не все, шановні. Я реферуюся до Руслана Кошулинського, тому що він уже згадав, що середня цифра – це 40-45 гривень з людини. Отож, давайте повернемось хоча б до 750 тисяч населення і помножимо на 45 гривників. Це ціна Львів Спецкомунтранс, єдине з 6 підприємств міста Львова, яке не працює на офшор. Поки що, тому що комунальне. 5 інших компаній перевізні, всі в офшорі. Отож, ціна 750 тисяч на 45 гривників. Скільки? 33 мільйони. Серйозно? А на 12? Ще домножити, так? Так, ну 12 місяців вже ж. 405 мільйонів. Вау! Отже, 300 плюс 405 мільйонів. Ох ти, виявляється, ми платимо в рік тепер по 700 з копійками мільйонів. А завод буде будуватись 3 роки. Отже, у нас перспектива розрахунку проста. 7 на 3 – 21. 5,1 мільярди. Шановні, що це за обрахунки? Завод ось цей весь коштує разом з позиченим, перепозиченим під проценти 1,2 мільярда. Я щось не розумію. Ми для чого позичаємо гроші, якщо вони в нас є? Єдине, що мене тішить, ну таке моє шкурне, що можливо Садовий в тих штучно приєднаних ОТГ до Львівського ОТГ програє вибори. Бо якщо люди ще й принизяться до того, що й проголосувати за того, хто їх нагнув, ну це вже значить, вони заслужили на таку долю. Можливо, ті, хто дивляться цей блог з інших міст України, не знають, але в Садового є народне поганяло – Андрій Доля. І отримав він його, бо дуже любить дерибан землі, особливо в історичній частині міста. Здається, тепер зрозуміло, для чого йому була потрібна ця ОТГ. Очевидно, якщо Садовий не вічний, хоч він і є царем всіх львівських забудовників, і може є би велике бажання забудувати йому і Винника, і Брюховича, які, крім корупційних інтересів, можуть бути інтереси в якогось львівського керівництва до їхнього приєднання. Я розумію, приєднати ті території, де немає людей. У Львові справді є проблеми зі сміттям, про яку ми будемо говорити. Треба десь будувати заводи, десь будувати ці збиранки. Але ж не в Винниках і Брюховичах це планують робити. А що можна зробити в Винниках і Брюховичах? Продати в місті знову землю. Нічого іншого.
то хто це має вирішувати? Той, хто сидить у Львові. І до винників Брюхович не має жодного відношення, чи ті люди, які там живуть. Цього тижня також стало відомо і про масштабну схему відмивання коштів на вивезені сміття із міста. Вантажівки з львівськими відходами мали б їхати на полігони Київської області. Натомість непотріб скидали десь або поближче. Далі просто вражаючі факти від прокурорки Львівської області. За нашою думкою, я думаю, далі ми будемо детальніше вже про це говорити, ми ще не побачили жодної машини, яка би приїхала за призначенням. Найдальше, куди ми відслідкували, що їде, це Коростень. І, але як це відбувається, це теж це якийсь екшен. Я не знаю, це можна фільм якийсь знімати, як це відбувається. Поночі приїжджає 17 нашого машин сміття. Вони всі роблять конспірацію, вони вимикають фари, вони по рації спілкуються з тим, хто організовує захоронення сміття. Він командує ними, куди їм їхати, що їм робити. Для того, щоб заховати, щоб навіть містяни не здогадалися, як там воно опинилося, розривається в смітті. Котлован, засипається львівське сміття і потім засипається вже Коростень. Простіше кажучи, сміття везуть чим поближче, а кошти освоюються за доволі далекі відстані. І найцинічніше те, що все це відбувається після жахливої трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. 4 роки тому внаслідок халатності львівської мерії на цьому полігоні твердих побутових відходів спалахнула пожежа, яка призвела до суву сміття. Під завалами непотребу загинули 3 рятувальників. Ще один еколог вважається безвісти зниклим. Команда проєкту говорить, Великий Львів висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Я дуже добре пам'ятаю одного із родичів. Точно знаю, в яких родинних стосунках він перебуває із загиблим, коли він ходив по сміттєзвалищі і потім підійшов до нас і сказав, ви копаєте не в цьому місці. Я чомусь думаю, що треба копати зовсім в іншому місці. І чисто з поваги до нього ми переставили один екскаватор в те місце, а не копали по черзі. І саме в цьому місці почали знаходити тіла. В пошуках правди я і сама провела не один тиждень на Грибовицькому сміттєзвалищі. Та навіть не можу перерахувати, скільки разів я чула щоразу нові обіцянки львівської міськради. Мені важко зрозуміти, чому 15 років чи 16 років були обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, хто виконує, як виконує. А кругом є біда. Треба разом сідати на весла, разом плисти, щоб нормально виплисти. Немає іншого варіанту. Ми з вами пов'язані разом, я розумієте? Така сама біда. Що ота екологічна біда, вона на Львів так само йде, ви думаєте, що? Що повітря, воно що не літає, чи ті чайки, вони що до Львова не летять, чи що, які з того сміттєзвалища є, чи ті ворони є. Воно все разом є. Моя задача, що ми в кінцевому випадку цей полігон закрили, нормально рекультивували, і це була історія. Починаємо будувати завод. Завод будемо будувати 2 роки. Якщо нам зараз запропонує держава ділянку під новий полігон, реально, не фейкову, таку, яка є проблемна, а реально, щоб зробити новий полігон, до речі, не тільки для міста Львова, але й для Пустомитівського району, Яворівського, Кам'янко-Бузького, Жовківського, ми готові це вкласти кошти. На це треба мінімум 6-8 місяців, щоб не заважали. Шкода, що це все так і залишилось або на паперах, або на гарних макетах. Макет, як повинен виглядати майбутній завод на Пластові, так? Ні, це макет Грибовичів, як вони мають виглядати після рекультивації. І те, що нібито жодна з запропонованих обласною владою ділянок під новий полігон не підходить, чи те, що міському голові заважають працювати якісь бандити – звичайні відмовки. Я все ж таки мушу сказати за 27 число. Перший раз я спрофував фотографію 27 числа, але в той час з мене трошки посміялися в міській раді, коли я звернувся, що горить сміття. 28-го дійсно вже відреагували. Це є фактом, можуть кожен повірити. А тепер до нашої традиційної рубрики «Цитата дня». Цього тижня ми вирішили віддати перемогу у ній Руслану Кошулинському. Вітаємо! Я виріс і мене виховали за принципом, що повага до чоловіка вимірюється вагою його слова. Коли чоловік каже слово, він за нього несе відповідальність. І на превеликий жаль, за багато років керівництва містом цей принцип є знівельований. Тож, повертаючись до початку блогу, мені важко зрозуміти, чому 15 років чи 16 років
були обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, хто виконує, як виконує. Хочу спитати вас, дорогі львів'яни, а який мер потрібен нам на наступну каденцію? Пишіть ваші думки в коментарях. А на цьому все. Незабаром проект «Говорить Великий Львів» матиме нову та ще кращу студію. Тому стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та підтримайте це відео вподобайкою. Буду дуже вам вдячна. А на цьому в мене все. Зустрінемось!